Пані Галина родом із села Гермаківка Борщівського району. Сьогодні вбрана в український стрій з орнаментами борщівської вишиванки. Я одягнена у традиційну борщівську сорочку, оскільки я родом саме з села Гермаківка Борщівського району. Ми з мамою вибирали цей узор, хотівши передати саме у ту стилістику традицію чорної борщівської сорочки. Елементи сорочки складаються із заставки, плечика і самого рукава, який зроблено у вигляді отаких квадратів, заповнених трояндочками. А оце плечико називається, воно з пташками, орнітологія використана, які повинні захищати ту людину, яка ходить у такій сорочці, від усякого зла. Весь костюм, який на мені, це теж борщівський традиційний костюм, якому вже 50 років. Спідницю та камізельку жінка успадкувала від бабусі. Сорочку вишивали вже в нинішній час – хрестиком, за мотивами сторічної борщівської вишиванки, бо вишивальниці вже давно не використовують вовняних ниток. У такій сорочці, такій камизельці, спідниці, коли жінки у 50-х роках ходили по селі, запрошали на весілля дівчата з дружками, і ця традиція збереглася у нас до цього часу. У родині пані Тамари вишиту сорочку передають з покоління в покоління. Ця, у якій вбрана сьогодні, бачила війну та пережила радянські репресії. Попри заборони носити український стрій, мати пані Тамари завжди одягала цю сорочку на недільну службу. Вишиванка давня, можна рахувати родина, тому що корені йдуть з Гусятинщини, з Волині теж, але я волинську сьогодні не одягнула, одягнула гусятинську. Вишиванка одягалася завжди, незалежно від влади. Це десь 30-ті роки, 30-ті роки 20-го століття, довоєнні, період, польський період, польського періоду. Скільки поколінь її носили чи передавали від матері до доньки? Напевно, вже третє покоління. Передасте її кому далі? Внучки маю дві.